Сотні писанок за 10 років створила майстриня з Олександрії Ірина Михалевич. Для фарбування писанкарка використовує листя, ягоди та навіть коріння рослин. Свої знання про те, які кольори з якої рослини можна отримати, виклала у двох виданнях. Напередодні Великодня персональний майстер-клас майстриня дала для нашої знімальної групи. Особливість писанок Ірини у тому, що для їх виготовлення використовує лише натуральні барвники. І у писанкарки є свої секрети їх приготування. Наприклад, жовтий колір на писанці, він яскравий. Це так фарбують березові сережки. Вони зараз є на березах, їх можна зварити, пофарбувати, буде чудовий такий жовтий колір. Якщо потрібні зелені відтінки, ось такого приємного тону, то це може бути трава грициків, можуть бути ряст, проліски, навіть цвіт клену підійде, там буде такий салатовий відтінок. Червоний колір дає марена красильна, а чорний – ягоди. Це бузина, черемшина, шовковиця, чорниці. Їх можна заморозити з літа. Унікальні відтінки отримують шляхом накладання кольорів. Процесу фарбування передує розпис. Справжні майстрині роблять його без розмітки. Коли розмітка є, тоді вже простіше розмістити елементи і розписати яйця. А коли їх немає і треба симетрично розмістити символи, це, звісно, важче вже на око, треба якось дистанцію тримати оцю. От є такі писанки, от якось ця, де цих ліній немає. І треба якось отак на око орієнтуватися, де тут у нас буде центр, де буде периферія, і так розписувати, щоб, ну, як копія вийшла оцих символів, два однакових символи. Це зробити не так просто. Справжня писанка – це символ, витвір мистецтва. Тому за основу беруть пусте яйце, щоб можна було довше зберігати. Попередньо в міст його видувають. Нанесення ліній – це лише перший етап, хоча і найважчий. Далі – поетапне фарбування. Фарбуємо в жовтий колір. Жовтим у нас на цій писанці будуть тільки певні елементи. Коли жовта писанка, ми по жовтому ще писатимемо, щоб зберегти цей колір. А потім ще будемо занурювати, вже в зелений відтінок фарбуватимемо. Це вже буде фон писанки. Після цього ми зводимо віск і писанка готова. Писачок та віск можна придбати в інтернеті. Там можна знайти і безліч майстер-класів. А краще скористатися традиційними книжками. Ірина вже має два власних тематичних видання. Я зробила таку першу невеличку книжку-порадник. Мені чоловік допоміг із дизайном. І ми якось таким невеличким колом зробили цю книжечку. А потім уже завдяки майстрині Лідії Бебешко, яка мене порадила видавництву КСД, у нас вийшла ще одна книжечка, вже такого більшого трошки формату. Вийшла вона в 2019 році. Там є рецепти барвників, 20 їх, і покрокові майстер-класи, як написати певні там писанки. Порадник Ірини розійшовся 6-тисячним тиражем. У книжці описані всі процеси виготовлення справжньої традиційної писанки. А от крашанку для освячення та великоднього столу робити значно легше. Достатньо писачком нанести візерунок, а потім пофарбувати у цибулині чи буряковому сокові. Підійде також шпинат, куркума та навіть кава. Виготовлення писанки – це дуже скрупульозна робота і вимагає великої концентрації уваги. Але водночас вона дарує душевний спокій і навіває такі приємні, добрі думки. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.